просто зараз до нашого ефіру долучається народний депутат України від радикальної партії Андрій Лозовий. Ось вже можете бачити його на наших екранах. Пане Андрію, доброго вам дня. Доброго дня. Як ви можете прокоментувати ситуацію, так, скупчення російської техніки на кордоні із Кримом? Те, що сьогодні 7-ї години ранку, власне, із невстановлених причин була призупинена робота контрольно-пропускних пунктів на адмінмежі із Кримом. Так от, на вашу думку, це навчання відбувалося, чи все ж таки це скупчення військової техніки? Якщо скупчення військової техніки, то із яких причин, як гадаєте? Путін навмисно нагнітає ситуацію на прикордонних моментах, тому що Путіну ж не потрібен Крим і Донбас. Путіну потрібна вся Україна. Заволодіти Україною він теоретично може лише шляхом гібридної війни. Зараз через дипломатичний фронт він схиляє те, що от має, на його думку, Україна амністувати всіх терористів ДНР, ЛНР і прийняти контрольовані ним по факту територію, більшу частину районів Луганської, Донецької областей, склад Соборної України, і таким чином розвалити Україну зсередини, щоб парламент зайшли Єві, Мотороли і решті тварі. Будемо сподіватися, що вчорашній вибух не останній. І Путін, видно, що у Кремля істерика. У них ситуація патова, тому вони істерять. І саме з цим пов'язані останні істерики Савченко. Вже зрозуміло для всіх, що Савченко – це московська зазуля, яка свідомо чи несвідомо виконує речі корисні для Кремля. І Кремль насправді, тут чітко видно почерк Суркова, почерк Володіна, вона виконує функцію не політичного лідера в першу чергу, не функцію переконати частину людей в тому, що от треба з Росією дружити. Задача Савченко, перед Савченко поставлена Кремлем, ймовірно, через Медведчука, полягає зовсім іншому. Вони, москалі, нашими ж руками, нашими зусиллями, і на превеликий жаль трошечки, і моїми теж, як члена парламентської асамблеї Ради Європи, розкрутили Савченко в західному світі. Вона сьогодні член ПАРЄ, вона має цю трибуну, вона має відомість у всьому світі, і саме з її вуст доноситься базова теза російської сучасної дипломатії. Те, що в чому переконує кремлівський шизофренік і його оточення, чому вони зараз переконують цивілізований світ. Вони намагаються переконати в тому, що війна на Донбасі – це внутрішньоукраїнський конфлікт. Це громадянська війна, і це не є, а не російська агресія, чим воно є насправді. І, до речі, дуже цікаво. За останній місяць численні відверті антидержавницькі заяви Савченко, і прокуратуру її жодного разу не кличуть, в тому числі військову. Натомість члени нашої фракції Радикальної партії Ляшка ходять в прокуратуру вже фактично кожен день. Дійшло до абсурду, що самий головний злочинець у нас виявляється Альона Кошелєва чи Тетяна Юськова. Альона Володимирівна була в неділю на допиті, Тетяну Леонідівну десь на тижні, здається, на середу запрошують. Я просив би шановних журналістів каналу NewsOne інших звернути увагу. Завтра на 10:30 чергово викликають на допит мене і колегу Ігоря Мосійчука. У нас на сьогоднішній момент є надзвичайно цікаві факти щодо справи торнадівців, щодо командирів цього батальйону Руслана Онищенка і Миколи Цукора, які повністю розіб'ють все те, що говорила вчора в ефірі іншого каналу колега Тетяна Чорновіл. Завтра 10:30, Борисоглібська, 18, головне слідче управління Генпрокуратури. Закликаю шановних українських журналістів, хто хоче розібратися в ситуації, хто хоче знати правду для себе і пояснити її людям, прийти до Генеральної прокуратури на наш з Ігорем Мосійчуком допит. Дякуємо, пане Андрію. Обов'язково.